Життя складне, життя недосконале. Десь ти на висоті, а десь уже упав. Воно буває вдале і невдале, хоч як би не старався, не скакав, але активним треба завжди бути. Таке переконання втім моє. Трудитись треба, щоб чогось сягнути, і добиватися, аж поки сила є. Іти вперед, нові долати цілі, і не спинятися ніколи, ні на мить. Як ти борець, якщо завжди при ділі, якщо за все душа твоя болить, то більш за все життя тобі вдалося. Бо ти насправді жив, летів, горів, хоч нелегким воно тобі здалося, якщо ти в ньому жив, а не коптів. І хай там, що тобі готує доля, ти вір у себе, в перемогу вір, і хоч життя – це не стежина в полі, а ти тримайся і лети до зір. Живи достойно, просто і красиво, бо нам життя дається тільки раз. Іди вперед, до зір своїх сміливо, і не спиняйся. Тож у добрий час.